Так, і до того, що зараз відбуваються обшуки у нардепа Дубінського. Про це повідомляє прес-служба СБУ. За даними слідства, народний обранець поїхав за межі нашої держави під виглядом супроводження батька на лікування до іноземного медичного закладу. При цьому батько нардепа виїжджав за кордон і повертався звідти самостійно, без супроводу парламентаря. Крім того, правоохоронці розслідують факти підписання Дубінським офіційних документів під час його перебування за межами країни, що може свідчити про їхню підробку. Нардепу може загрожувати до 6 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади. Отакої.